Цей рік пройде під гаслом «Якість українських доріг», що не лише кількість, але буде якість в першу чергу, бо нам надважливо, щоб дороги Гройсмана були в належному стані не лише під час експлуатації їхнього гарантійного ремонту, але на років 20-30 мінімум. Ми так вважаємо, якщо ви дозволите. Завдяки співпраці з міжнародною ініціативою КОСТ, яка проводить моніторинг дорожніх проєктів, виявлено, що в період 13-го і частини 16-го років замовники, себто сади в областях, не вживали достатніх заходів щодо усунення підрядниками недоліків протягом гарантійного періоду. І я хотів, власне, подякувати уряду Британії, Кореї і програмі розвитку ООН, які створили, власне, цю ініціативу, нас підтримують, бо це важливий added value для якості нашої роботи. В поточному, у 2018 році, закінчується трьохрічний гарантійний період на поточний середній ремонт доріг, який здійснювався в 2015 році. Також цього року «Укравтодор» отримав безпрецедентно високе фінансування на контроль якості доріг – 30 мільйонів гривень. І передаючи дороги місцевого значення, які ремонтувалися в 2015 році, ми зобов'язані вжити всіх можливих заходів, щоб передати їх в належному стані. Саме тому ми спільно з «Укравтодором» зараз перевіримо всі дороги, які ремонтувалися в 2015 році, і передбачимо, що гарантійний ремонт завершується і дороги передаються в належному стані на баланс областей чи на державний баланс. До моніторингу, безперечно, ми залучимо представників відповідних ОДА. Для нас надважливо, щоб це було нормальною європейською практикою. Як в нас закінчується чи п'ятирічний, чи десятирічний ремонт, за 2-4 максимум місяців ми проводимо повну інспекцію цього автошляху, і держава його отримує вже на своє отримання в належній якості. На ваше доручення ми вносимо постанову про створення урядової робочої групи, яка буде контролювати також якість доріг. Я сподіваюся, що це дасть належний результат, і ми отримуємо гарантію належної експлуатації для українських автошляхів. Хотів би так само поінформувати, що минулому році ми, як обіцяли, закупили 78 комплексів габаритного вагового контролю. В цьому році спільно з європейськими партнерами запроваджуємо пілотний проект. Хотів подякувати окремо пану Новаку, бо це його теж персональний KPI, який він виконав. Ваговий контроль в Русі навколо Києва. І я сподіваюся, що в наступному році таких 100 комплексів буде встановлено по всій Україні, стаціонарні контролі без людського фактору.